Доброго дня, друзі! В цей зимовий день хотілося б поговорити про тюнінг наших Тесел. Ви вже неодноразово бачили нашу трієчку, роки 2 як готова. А сьогодні хотілося б поговорити про есочку, яку ми зробили зараз. Це плед, який повністю також в широкому обвісі. Змінили ми тут досить багато, але ця машина ще буде вдіта повністю в карбон. Ну, як мінімум, то мордочка буде в карбоні. Тут змінений капот, змінені крила, змінений бампер, він з двох частин складається, змінені пороги, тобто стоять леза. Задня частина також змінена і стоїть задній дифузор та спойлер. Зеркала з карбону, спойлер з карбону і поворотнички також з карбону. Ви можете бачити, які ми робимо бампера Rest до Rest. Це стара модель автівки, тобто там 14-15 рік. Ми її вділи в новий бампер от в такому от вигляді. У нас є бампера Rest до Rest, якщо ви знаєте. Ми робимо їх для того, щоб машинка стала рестайлінговою, коротше кажучи. Але вона може стати зразу стайлінговою, тобто такою, гарненькою. Ви можете змінити бампер і у вас зовсім зміниться лице автівки. Бачите ваєчку. На перший погляд, якби змін не видно, але вони є. Тут змінений передній бампер. На чорному кольорі він не так яскраво його видно, як на якомусь червоному або ще на якому-небудь, але тим не менш його видно. Як він виробляється, цей бампер та повністю наш обвіз, я вам покажу трошечки пізніше. Якщо ваша машина виглядає стандартно, ви хочете щось змінити в ній, хочете виділятися, хочете, щоб вона була не така, як у всіх, ми можемо вам з цим допомогти. Ми можемо повністю вдіти її в тюнінг. Вона може виглядати так. Я хочу вам показати тут, скільки нам потрібно деталей зробити для того, щоб зробити широкий обвіз. В нас всі детальки розложені тут. Їх тут приблизно в районі 20 штук. Всі ці 20 деталей потрібно підігнати під зазорчики, які будуть надалі в автівці. Це я вам покажу. Ви зараз бачите вже майже готовий бампер під фарбування, капот, крила, всі деталюшки, які потрібні для того, щоб зібрати цей бампер, тому що буде запитання. Якщо я маю пледа, який з карбоновими гальмами, і він їде 300 км на годину, чи не відлетить весь ваш тюнінг? Ні, не відлетить. Тому що в нас все тут продумано, потоки повітря і все інше продумано. Тому що на швидкості 250 я вже закінчив не один підкрилок. Тому можу сказати зі 100% гарантією, що у вас нічого не повідлітає. І навіть на автобанах в Німеччині ви можете собі їздити як завгодно. А там, ви розумієте, взагалі немає ніяких обмежень швидкості. Візьмемо, наприклад, одну із деталей цього обвісу. Ну, вага цього крила може кілограма 1,5 максимум. Якщо ми зробимо його з карбону, то воно взагалі не буде нічого важити. Це скловолокно розроблено нашою командою таким чином, що воно найлегше і даже можу сказати так, його можна трошки навіть зігнути. І йому нічого не буде. В нас інша трошки технологія. Ми її підбирали не один рік і вже підібрали. І зараз нічого не ламається, навіть трошечки гнеться. Так само, як і бампер можна зігнути, йому нічого не буде. Трошечки навіть в дульку можемо його скрутити. Ми робимо деталі от такими цільними кусками. Крило, будь ласка. Можете придбати окремо одне ліве. Капот також, він складається з двох частин. Зараз, до речі, я вам покажу в іншому цеху, як робиться капот. Ну, поріг трошки складна деталька, бо вона також складається з двох частин і її підігнати досить тяжко, тому у нас пішло багато часу для того, щоб все це зробити і щоб воно виглядало так, як ви його зараз бачите. Воно пофарбоване, воно готове до установлення вже, в принципі. Ця деталь може бути карбоновою. І всі ці деталі, які ви перед собою бачите, також можуть бути карбонові. Дифузор задній таким цільним для того, щоб
Можна було його встановити як на нову еску європейську або на нову еску американську. Чому так? Тому що в них нижній захист він різний. Наприклад, в американки він менший, складається там з 3 частин, а в європейській складається з 2 частин. Тож ми зробили повністю одну деталь, щоб вона пасувала і туди, і туди. Всі отвори у нас зроблені і всі крепежі у нас зроблені таким чином, щоб ви змонтували без ніяких проблем. Так само ви можете це бачити на передньому бампері. Під датчики парктроника у нас все вже встановлено. Вам не потрібно ніяких додаткових робити якихось маніпуляцій. Воно все в ідеалі, як має бути з заводу. Також оці частинки ми виробляємо самі. Тобто частинки, які є на бампері, ми виробляємо самі. Всі оці штучки, які стоять отут, ми також робимо самі. Бампер повністю зроблений, як має бути. Він у вас ніколи нічого не відірветься і не відлетить, якщо ви, звичайно, не впретеся в бровку. Таким чином виглядає готовий виріб. Він вже пофарбований. Якщо будуть запитання, а що ж буде з ним на сонці? Та нічого не буде. Я зараз покажу вам автівки, які вже їздять з нашим скловолокном більше 2 років і з ними нічого не трапилося. Готовий виріб з карбоном також рубленим. Що таке рублений карбон? От ви можете побачити оцю річ, яка виглядає на сонці, ну прям, я не знаю, прям хочеться її купити. Він буває в декількох видах. От є рублений карбон маленький такий, а є великий, якщо ви можете бачити. Якщо я передам якось, то дивіться, як це все виглядає. Такий карбон ставиться на досить дорогих автівках, такі як Koenigsegg, або Lambo, або Ferrari і щось таке от. Зовсім дороге. Робиться з такого от карбончика. Ми також його самі виробляємо. Так от виглядає дифузорчик на машині, задній бампер. І далі хочу показати вироби з карбону, які ми робимо. От є звичайний карбончик. Бачите? А от є наш рублений. Далі таке кермо. Якщо ви хотіли щось змінити в інтер'єрі своєї машинки, то можете купити собі таке кермо. Досить чудово виглядає і на дотик прям огонь. Мені чого воно подобається, тому що ми зробили це кермо трошки більшим. У мене велика рука і мені цей хват подобається. Фактично його робили під мене. Не знаю, може комусь не сподобається, може сподобається. Тут він трошки менший і зрізаний, а тут він трошки більший для того, щоб було нормально тримати на швидкості 250 і більше. Цей спойлерочок в нас ставиться, до речі, на пледа, на обвіз пледа. Виглядає це все отак. Можете бачити, на сонечку воно так грає, що прям... Якщо ви хочете змінити щось в своїй машині і хочете, щоб вона відрізнялася на суперчарджері від всіх інших автівок, або ви могли її знайти серед багатьох інших Тесел, у нас їх вже досить багато зараз в Україні, на якійсь стоянці епіцентру або Ашану, то, будь ласка, купуйте в нас отакі речі, і ваша автівка буде відрізнятися прям на всі 100%. Зараз ми знаходимося в цеху по виробництву скловолокна та карбона. Його начальник Богдан. Є пару питань на рахунок того, як же все ж таки народжуються в нас наші вироби з скловолокна, наприклад. Скажи, будь ласка, скільки потрібно було витратити часу, щоб зробити, наприклад, отакий капот? В даний момент, якщо візьмемо цей капот, то на ізготовлення матриці у нас тільки уходить в середньому це місяць. Коли зробили вже матрицю, рождається отакого образу процес формовка самої вже деталі. Тобто вона состоїть з 2 частин, нижня і верхня частина. Зараз ми формуємо нижню частину. Зараз ми викатуємо нижню частину, потім, коли вона висохне, завтра буде зйом, тобто ночі вона зсохне. Завтра знімається, обрізається, підготовлюється деталь під склейку, склеюється деталь. І потім на наступний день ми її можемо знімати і віддавати в малярку. Як народжується деталь з самого початку? Перед тим, як вже ви побачите от те, що ви бачите, ми це робимо на автівці, безпосередньо на машині. Тобто ми беремо бампер і починаємо з нього ліпити скульптуру. Тобто фактично це робота, на яку потрібен якийсь скульптор, який розуміється на тому, а що ж би ви хотіли зліпити. Тобто беремо ескіз, на якому ми бачимо те, що ми хочемо отримати, і починаємо його втілювати в життя. Щоб цей бампер втілити в життя, є досить багато підводних каменів. Наприклад, підсилювач якийсь ззаді, наприклад,
туманки, які кудись не влазять, наприклад, захист нижній і таке інше. Все це треба скомпонувати таким чином, щоб воно все пасувало і виглядало на вашій машині ще й отак от гарненько. Цей бампер знаходиться в стадії дороблення. В нас він буде з двох частин. Я правильно розумію? Ми будемо міняти губу і таке інше. Да. У нас губа на цей бампер буде виготовлена з декількох моделей. Тобто, в даний момент у нас більш агресивна губа. В дальнішому ми плануємо зробити її чуть поменше, не таку об'ємну, щоб вгодити кожному клієнту. Тобто бампер отут розділюється на дві частинки. Раз, і ми оцю губу повністю з цим куском можемо зняти і поставити якусь іншу. Так? От вперлись. Або якщо ми її зламали, наприклад, вперлись кудись там в брівку чи ще куди-небудь, так? Клієнт може приїхати, купити віддільно цю частину, поміняти собі, так же само або в другий цвіт покрасити, або замовити у нас карбоном. Бампер для цього фарбувати не потрібно. Ні, не потрібно. Чудово. Ми можемо зробити її також із карбону, з любого, або звичайного, або поломаного, так? Так. Тож, хлопці, чому ви чекаєте? Потрібно замовляти. Ви будете відрізнятись від всіх інших суперчарджерах або стоянках, які біля Ашану, або епіцентру, як я вже казав. Тож, замовляйте в нас і тільки в нас. А тепер давайте подивимося, як цей тюнінг буде виглядати на авто. Тож, друзі, до побачення. На сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки обов'язково. Тим паче, що в нас новий україномовний канал і потрібно трошечки його розігнати. Тож, до побачення.